Сьогодні по обіді біля надставної церкви трапилася аварія. Зіткнулися одразу 4 легкових автомобілі. Я стояв, в мене заїхала ззаду машина, все. На зелене світло я поїхав. Я поїхав, все правильно. Я стояв, я не рухався. То жінка спереду летіла, ззаду, верніше. І всіх попхало. То нас одна та вся машина попхала тих трьох машинів. Два бампери, не знаю, як та дверка відкриється. І там той бампер не знаю, як відкриється. Кермувальниця четвертої машини пояснює, не встигла загальмувати. Ви розумієте, що я не можу вам пояснити, тому що із-за стресу я взагалі, якщо чесно, не пам'ятаю, звідки взявся таксіст. Є відеокамери, спостереження, хай дивляться. Я їхала, я проїжджала на зелений світло, це точно. Не встигла затормозити. Водія ж третього авто забрала швидка. Погано йому піднявся високий тиск, він практично втрачає свідомість, він взагалі дуже погано себе він почуває. Я таким ніколи навіть не бачив, це просто взагалі жах. Людині було високий тиск, більше 200, 210 на 110. І травма, голову запрокинув назад, сидіння поламав. От так, що було таке раптове відкидання голови назад, що може бути передвісником струсу мозку. Його треба обстежити в нейрохірургічному відділенні. Ми його веземо в обласну лікарню. Всі деталі аварії встановлюють правоохоронці.